Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. 8 листопада в Верховній Раді зареєстровано законопроект про зміни меж районів Миколаївської області, яким пропонується з 19 існуючих районів створити 4. Тож, які обставини передували поданню такого законопроекту та як вплине на життя об'єднаних територіальних громад та на процес децентралізації загалом подібне укрупнення районів Миколаївщини? Про це сьогодні поговоримо з нашим гостем Валентином Бойком, директором Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю вас у нашій студії. Доброго. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашому гостю за номером телефону 76 92 33. Отже, пане Валентине, інформація про цей законопроект з'явилася ще 9 листопада на особистій сторінці народного депутата від Миколаївщини Валентина. Андрія Вадатурського. Він дуже чітко описує, чому, де, як це буде відбуватися. Хто, окрім нього, є автором цього законопроекту і людиною, народним депутатом, який разом з ним його подавав? Наскільки мені відомо, автором законопроекту є Федорук Микола Трохимович. Це колега Андрія Олексійовича, да. І чому саме Верховна Рада і ініціатором виступили вони, я просто хочу нагадати, що відповідно до статті 85 Конституції України, до повноважень Верховної Ради України належить встановлення і зміна меж районів. Тому відповідно законопроект був подан до Верховної Ради України. Я зрозуміла. За законопроектом про зміну меж районів Миколаївської області, 4 райони Миколаївщини мають такий ось вигляд. Прошу інфографіку. Миколаївський район, до складу його увійдуть Березанський, Вітовський, Новоодеський і Очаківський район. Це всі райони навколо Миколаєва, міста обласного значення. Далі Баштанський район – це Березнігувате, Казанківський, Новобузький та Снігурівські райони. Далі Вознесенський район – це Арбузинський, Братський, Веселинівський та Єланівський район, тобто північний захід Миколаївської області. Та Первомайський район – це Врадіївський, Доманівський та Кривоозерський райони. Чому взагалі пропонується таке укрупнення районів? Чим це зумовлено? Для чого це робиться? Ну, по-перше, я хочу сказати, що це не є несподіванкою для Миколаївської області, і, зокрема, тих, хто займався взагалі там моделюванням адміністративно-територіального устрою за останні 10-15 років. Ми впритул підходили до цього питання ще в 2009 році, і теж було 4 райони. Тобто питання укрупнення району – це не питання навіть сьогодні або вчора. Це питання, скажімо так, поставало і досі не вирішення з моменту прийняття Європейської хартії місцевого самоврядування, тобто приведення відповідності місцевого самоврядування до вимог цієї хартії. Да. Але, скажімо так, ті зміни районування планових районів, які представлені сьогодні, ну, скажімо так, Снігирівський район раніше відновився до Миколаївського району, вже укрупненого, да, а Новоодеський – до укрупненого Вознесенського, і Арбузинський – до Первомайського. А так, в принципі, розподіл районів залишився з 2009 року абсолютно практично незмінним. Тому, тобто це не вплинуло на те, що процес децентралізації останні 3 роки? Процес децентралізації – це окрема тема. І я хочу сказати, що цей законопроект 9279 слід розглядати перш за все в контексті децентралізації і діючої реформи місцевого самоврядування. І я би хотів би сказати, що цей законопроект є складовою частиною от нормативного забезпечення виконання концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади, яка, скажімо,
передбачає, здійснює реформу два етапи. Угу. Перший етап, який ми наразі проходимо, і він практично може бути закінчений вже в наступному році, угу. це відбулося здійснення бюджетної децентралізації, прийняття закону про добровільне об'єднання територіальних громад і угу. Реалізація цього закону про добровільне об'єднання територіальних громад в практичній площині. Ну і ми говорили і говоримо наразі, що в принципі ми прагнемо до того, щоб з 11,5 тисяч сільських селищних рад, які були до реформи, угу. залишилось ну, 1000-1200 сільських селищних рад. А другий етап – це утворення районів, нових районів. В новому вигляді, коли райони мають значно більше територіально і значно більше не тільки по розмірам, а й за чисельністю населення, за якими держава залишає суттєве самоврядне таке повноваження, це надання медичних послуг вторинного рівня, ну і таке владне повноваження, це виконання державних програм і координацію дії територіальних підрозділів. Розділів центральних органів виконавчої влади. І ми, починаючи з 2015 року, говоримо про те, що з 490 районів очікуємо скорочення до 100 районів. Угу. Тобто, те, про що ви сказали, цей законопроект, він є наслідком реформи децентралізації і, будемо, скаже так, зумовлен саме тими процесами, які зараз відбуваються країни. Проєкт, законопроєкт дуже своєчасний, важливий, і він покликаний саме продовжити оцю реформу децентралізації, яка наразі сконцентрувалась на такому, знаєте, на найнижчому рівні, от що стосується об'єднаних територіальних громад. Є ще рівень, субрегіональний рівень, якраз, який треба теж порядкувати, і адміністративно-територіальна одиниця у вигляді району теж буде існувати як другий рівень, в принципі, місцевого самоврядування. Я зрозуміла. Так. Я перепрошую. В мене запитання. Тобто, другий етап процесу децентралізації – це якраз укрупнення районів. Правильно. Але ж Миколаївщина ще не до кінця пройшла цей процес. Взагалі, на даний момент скільки об'єднаних територіальних громад існує, вже існує на території Миколаївської області? Ну, я вам дякую за це запитання. Тому я зупинюсь наразі на першому етапі, стан виконання якого якраз зумовлює переход на другий етап. Питання в тому, що в цілому по Україні 834 громад створено. Угу. Да. Це більше 3,5 тисяч громад війшли з 11 тисяч в різні пазли об'єднань. Що стосується Миколаївщини, то створено 41 об'єднана територіальна громада. Якщо говорити про масштаби об'єднання, то ми маємо сказати, що 49,5% площі території Миколаївської області за об'єднаними територіальними громадами, угу. без врахування тої площі під містами обласного значення, які вже визнані теж об'єднаними територіальними угу. громадами. Можна сказати, що більше половини площі Миколаївської області за об'єднаними територіальними громадами. 65% населення сільського селищного угу. проживає вже в об'єднаних територіальних громадах. Десь порядка 50% тих сільських селищних рад, які існували до реформи, війшли в різну мозаїку об'єднання от самих об'єднаних територіальних громад. У нас 19 районів, тільки два райони, Врадівський і Кривоозерський, не охоплено оцим процесом об'єднання. Угу. Тобто там 17, немає жодної, жодної об'єднаної територіальної громади. В 17 районах у нас якраз створена від одної до декількох об'єднаних територіальних громад. Вісім районних центрів є центрами, адміністративними центрами об'єднаних територіальних громад. І я можу сказати про те, що вісім районів, теперішніх районів, угу. сучасних районів, да, вони мають більшість території за об'єднаними територіальними громадами. Ті повноваження, які отримують об'єднана територіальна громада, угу. ці повноваження дозволяють виконувати ті ж самі повноваження, які виконує районна рада по бюджетному кодексу. Ну так, так. Да. І об'єднана територіальна громада, по суті, відповідно до 67-69 статті бюджетного кодексу, підміняє, виходить ті функції, які раніше виконував район.
І ці протиріччя, які виникають між об'єднаними територіальними громадами, керівництвом району, вони настільки, ну скажімо так, хворобливі, і вони створюють певні перешкоди в подальшому просуванні реформи місцевого самоврядування, що зараз, враховуючи природний консерватизм і те, що 100% не можна, скажімо так, об'єднати територіальні громади, от на цьому етапі треба переходити до другого такого етапу, пов'язаного з субрегіональним рівнем, якраз з районом. Тобто формування районних структур. Я перепрошую, в нас є телефонний дзвінок, далі продовжимо цю тему. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий день. Вітаємо. Я такий вопрос мене інтересує. Вітовський район, відноситься до Миколаївському району. Так. Відповідно так, до проєкту, да? Так, Вітовський район. Відповідно до законопроекту 9279, Вітовський район відноситься до Миколаївського району. Скажите, пожалуйста, еще раз номер, за каким номером 70, как вы сказали? Номер законопроекта? 9279. 9279 законопроект. 9279. Спасибо большое. Спасибо, до свидания. До побачення. Тож, зараз, на даному етапі, ви вважаєте, що необхідно вводити другу цю стадію, скажімо так? Тобто, цей законопроєкт зараз вчасний? Він актуальний, дуже вчасний. І ми дуже дякуємо Андрію Олексійовичу за цю ініціативу. Справа в тому, що, якщо говорити про наступні вибори 2020 року до місцевого самоврядування, то до цих виборів треба підійти на новій територіальній основі. Не тільки базового рівня, а й районного рівня. Тому що держава не переживе оце напіввагітний стан, коли об'єднані, не об'єднані територіальні громади, старі, нові райони, конфлікт, відсутність органіки відношень між районною владою і новоствореними органами місцевого самоврядування. Тобто це породжує певні незручності. І тому, як і президент України, як і прем'єр-міністр, просто наголосили і постійно повертається до цього, скажімо так, до цієї установи, що ми маємо все ж таки заради країни, заради того, щоб ми не зупинились, як завжди, не повернули глобля на 180 чи на 90 градусів, кудись в інший бік, де ми маємо довести цю реформу до його логічного кінця. Це найуспішніша реформа, і я вірю в те, що вона буде успішно проведена до кінця. Ми маємо прийти на вибори 2020 року на новій адміністративно-територіальній основі. Дякую. Я перепрошую ще раз. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Наскільки мені відомо, Миколаївський центр надає допомогу громадам, що тільки створюються і вже у розвитку. Я хотіла запитати в пана Валентина, його експертної думки, щодо настрою, з яким йдуть громади новостворені на вибори в кінці грудня. Які певні, можливо, є очікування і взагалі ситуацію виборами 23 грудня цього року? Дуже дякую. Дякую. Дуже доречне запитання, да. Тому що, наскільки мені відомо, то затримувалися. Ці вибори мали бути в жовтні. Яка там ситуація була? Ну, ситуація звична для виборів в органи місцевого самоврядування, об'єднані територіальні громади, перших виборів об'єднані територіальні громади. Ми в грудні 16-го року проводили вибори, в грудні 17-го року проводимо вибори. Ну, хотілося б провести і в жовтні вибори, для того, щоб більша буферна зона була перед початком нового бюджетного періоду, але щось не виходить. Ну, що ми робимо? Ми піднімаємо настрій об'єднаним територіальним громадам, які йдуть на свої перші вибори. За рахунок це скільки, того, до речі? 12 об'єднаних 12. Територіальних громад йдуть на перші рівні. За рахунок того, що ми їм вже допомагаємо щодо нормативного організаційного встановлення після проведення перших виборів. Тобто
Ми наразі проводимо семінари, проводимо консультації, виїзні консультації, консультації в скайп-режимах, телефонах щодо дій от нової управлінської команди, щодо проведення перших сесій, які питання виносяться на першій сесії, які треба приймати рішення, як проводити реорганізацію після проведення перших сесій, який має бути штат об'єднаної територіальної громади, бюджет об'єднаної територіальної громади. Тобто всі ці питання ми зараз висвітлюємо і таким чином от до перших виборів ми вже підійдемо з таким з певним досвідом, з певним знаннями тих управлінських команд, одна з них переможе і буде користуватись нашими знаннями. Взагалі-то основне завдання Центру розвитку місцевого самоврядування – це покращення от політичної адміністративної культури на всіх рівнях. І інституціалізація місцевого самоврядування абсолютно на всіх рівнях. І допомога от в тих питаннях практично на всьому діапазоні роботи місцевого самоврядування. В чому специфіка цьогорічних виборів, які будуть 23 грудня у наших миколаївських 12 територіальних громадах? Нових? Ну, специфіка, мабуть, у тому, що це будуть передостанні вибори перед 2020 роком, перед черговими виборами до місцевого самоврядування. І це можливість людям самим вирішувати свою долю. І специфіка їх у тому, що є 2 роки ще, коли можна дуже багато що зробити для от цієї нової територіальної основи. В принципі, сказати, що вони якось там на порядок відрізняються від тих виборів, які були в минулому році або в 2016 році, не можна. Політики повернулися обличчям до місцевого самоврядування. В Миколаївській області працюють штаби всіх партій щодо от, висування своїх кандидатів. І якщо раніше для того, щоб сформувати виконком або набрати необхідний корпус, представницький корпус в сільську селищну раду, ходили по селу і висмикували місцевих авторитетів і пропонували їм роботу. Навіть таке було? Да, навіть таке було, да. Це то в 16-му чи минулого це, ні, року? Це до реформи було. А, це до реформи було. То після реформи на один округ, на одну посаду, ну, не посаду мається, на одне місце депутатське, по 5, по 6 кандидатів. Тобто це говорить про те, що абсолютно змінилися обставини, пов'язані з от пропозиції щодо своїх знань, щодо своїх можливостей, щодо конкуренції на от на представницький орган. Це поліпшить роботу представницького органу, голови майбутньої об'єднаної територіальної громади. Він йде зі своєю програмою. Буде конкурс програм, а не конкурс там якихось особистостей, які мають, які заслуги. Мешканці, які будуть обирати очільників громад і депутатський корпус, мають все ж таки звернути увагу на програми. Як буде розвиватись територія, як краще провести інвентаризацію, як краще заохотити інвестиції на цю територію. Да? Як зробити так, щоб на адміністративні витрати складали там максимум 10-15%, а решта йшла на розвиток цієї території. Тобто дуже багато питань, на які мають давати відповідь в своїх програмах майбутні кандидати. І з цим звертатись відповідно до своїх виборців. А виборці оцінять і виберуть. Ну, от ажіотаж є, просто повний ажіотаж. Ну, і ще громади та переходять. Чому ми говоримо, що треба реорганізація району? Тому що громади переходять на прямі міжбюджетні відносини з Києвом. Да. І та функція, яку виконували райони, функція виконана, вона або ліквідована, або ліквідована, або значно скорочена. Угу. Да. 60% ПДФО, це такий суттєвий економічний важель, залишається на новоутвореній території. Тому гроші повернулись на цей базовий рівень, і українські амбіції
і зазвичай там, де гроші. Ну, да, тому і така конкуренція. Я зрозуміла. Так. Повертаючись до основної теми нашої програми, як розподіл? Ви говорили про те, що в 2009-му вже говорили про розподіл на 4 райони, тільки там трохи зміщені були. Взагалі, як об'єднували? Через якісь там промислові чи економічні фактори вплинули на саме таке об'єднання? Ну, я можу сказати, що об'єднання відбулося і правильно те, що воно відбулося таким чином, відповідно до тих госпітальних округів, які вже створені в Миколаївській області і затверджені розпорядженням від 4 липня, якщо я не помиляюсь, Кабінету міністрів. По суті, по кордонам от госпітального округу, по кордонам госпітального округу, і викреслив Андрій Олексійович в своєму законопроєкті 9279 кордони майбутніх районів. Ну і це, ще раз говорю, правильно, оскільки основне самоврядне повноваження району – це забезпечити вторинку. Вторинний рівень надання медичної допомоги. Це основне самоврядне, скажімо так, завдання госпітальних районів, це їх повноваження. Я хочу сказати про те, що кожен госпітальний округ буде мати, зараз закінчується процес формування госпітальних рад. Госпітальний рад – це дорадчий орган, по суті, лікарське таке самоврядування. І тому абсолютно немає необхідності районним державним адміністраціям, вони просто можливості не будуть втручатись в управління закладами охорони здоров'я. Тобто райони державної адміністрації і тут не будуть контролювати ситуацію. Вони зараз вже не контролюють територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади. По суті, в автономному режимі через фінансуватися буде, не через райони, через НСЗУ, Національну службу здоров'я України, перша і друга ланка. І, відповідно, ті повноваження, які залишаються за районом, не потребують такої подрібненості, аж 19 районів. Вистачить 4 райони. До цього йдемо. Я зрозуміла. Ми телефоном зв'язалися з головою Баштанської об'єднаної територіальної громади Іваном Рубським. І щодо якраз ситуації з таким от укрупненням районів, тож прошу, давайте послухаємо. Форма у нас скрита вже давно йде, і то, що Баштанка буде новим адміністративним центром, тут нового нічого немає. Тому що, по Первомайську, по Вознесенську питання мабо там міста обласного значення в здоров'ї, і там вся інфраструктурна є, по Миколаєву теж питання немає. А наша зона, оця східна, тут всі райони, як кажуть, були однакові. Всі, як кажуть, маленькі міста районного значення, але Баштанка має перевагу, по-перше, бо ми по центру. На ці 5 районів, ви знаєте, повинні війти туди, Снігурівка, там Баштанка, Казанка, Новий Буг, Березнювати. Тому і територіально в центрі. І ми над адмінреформою працювали ще з 2000 року. Тому купували приміщення, створювали ці міжрайонні організації, вони є. І там, де вони сьогодні є, і там воно і буде той самий районний центр. І там вже, по ідеї, має прив'язатися госпітальний округ, тому що нельзя розривати госпітальний округ від адміністративного центру. Воно нерозумно. Тому для мене це не нове, і для громади я вважаю, що це і для цього регіону це перспектива, і не тільки для Баштанки, як вважаєш, і все, навіть тих районів, тому що все-таки ці Миколаєві, чи тут, як кажуть, мать ці самі послуги отримувати, на місці. Трохи іншої думки був голова Кривоозерської районної державної адміністрації Олексій Мірошниченко. Прошу. З моєї точки зору, цей законопроект має бути певною мірою доопрацьований. В якому чині? Якщо ми збережемо райони навіть з меншої кількості, ми фактично зберігаємо радянську систему місцевого самоврядування чи тут управління. Тобто у нас тільки ми отримуємо, наші реформи приведуть тільки до того, що сільські ради стануть більше, а районів стануть менше. І сільські ради будуть називатися ОТГ.
Тобто, фактично, ми маємо рівень сільські ради, які називаються ОТГ, потім ми маємо райони, яких там 4-5, яка різниця, 5 їх чи 20. Потім обласна рада, потім Верховна Рада. І таким чином збереження радянської системи управління приведе до таких же самих проблем, які вона призвела зараз в нашому житті. І тому я вважаю, що більш доцільний прихильник такої точки зору, що якщо б ми все-таки зберігли підхід, коли ОТГ мають права міста обласного підпорядкування, обласного значення, потім ми маємо обласний рівень і потім рівень національний, це було б краще. Тобто ми маємо три рівні системи управління – національну, регіональну і локальну. А от в цих містах, де передбачено оці райони, 4, чи, то краще було б все-таки мати представників державної влади, які б координували діяльність державних органів на місцях, але без відповідних районних рад. Тоді це була б така логіка округів, які, ну, от, знаєте, там округ Колумбія, тобто така американська, був округи, як в Парижі, тобто адміністративний поділ, адміністративний округ або територіальний округ, але не район і не районна рада. Тому я вважаю, що все-таки от така перспектива доопрацювання цього законопроекту, ну, призвела б до таких якісних позитивних змін в європейському напрямку. Ну, на відміну від збереження, опять же, пострадянського підходу і районірування цього. Які думки голови об'єднаної територіальної громади та голови районної адміністрації? Ваша думка щодо цього? Ну, моя думка наступна. Я вважаю, що цей законопроект є передумовою прийняття мега важливого законопроекту для провадження реформи децентралізації. Це законопроект 8051, який вже давно зареєстрований, знаходиться в Верховній Раді, про засади адміністративно-територіального устрою. Угу. Цей законопроект Андрія Вадатурського має все ж таки спонукати депутатів Верховної Ради до того, щоб розглянули законопроект про засади адміністративного. По суті, адміністративним територіальним устроєм в Україні ніхто так серйозно досі не займався. Я вам можу сказати, я спеціально взяв. Досі ми, що стосується адміністративно-територіального устрою України, керуємось положенням про порядок вирішення питання адміністративно-територіального устрою Української СРСР, затвердженою указом Президії Верховної Ради Української СРСР від 12 березня 1981 року. Тобто ще й досі? Досі. У нас немає закону, який би врегульовував адміністративно-територіальний устрій, який би надавав дефініції таким роз'ясненням. Що таке громада, адміністративно-територіальна одиниця, як змінювати межі району. Тобто цей законопроект важливий в тому числі не тільки для Миколаївської області, а спонукати до того, щоб депутати серйозно зайнялись адміністративним територіальним устроєм України, його впорядкуванням, а це і є реформа децентралізації. Я зрозуміла. Що ж, дякую вам, що завітали. Час нашої програми вже спливає. Тож я з вами прощаюся, шановні глядачі. Гарного вечора, на все добре.